Дітям у руки дали зброю та залучили до розкриття справжнього злочину. Що можуть зробити школярі, якщо отриматимуть автомати, знає наша Поліна Вегера. Шестикласник Віталій приміряє на себе спорядження спецназівця. Воно важке і для нього трохи завелике, але хлопець тримається впевнено. Тут я знайомлюся з многими оружиями, які ще не знали. От поміряв на собі. Пістолети, рушниці, жезли – усе це у вільному доступі для школярів. Звісно, під пильним оком міліції. Можна просто подивитись, а можна і в руках потримати. Мені більше всього подобалося наручники. Вони дуже тяжкі і жмуть. Вони прикольні. Щоб діти зрозуміли, як працює міліція, правоохоронці відтворили перед ними справжній злочин. Ось ця дівчина, за легендою, стала жертвою автомобільного крадія. Побачивши зламаний замок на своєму гаражі, вона викликала міліцію. Алло, здравствуйте, міліція. Пушки на 15, у нас не украли машину. Далі за сценарієм прибуває слідчо-оперативна група. Експерти опитують потерпілу, знімають відбитки пальців з гаража і знаходять інші докази крадіжки. За всім цим уважно спостерігають учні. Уйдя на канікули, діти підвіжені ситуації і вреду, а ізні негативний фактор. Ми боїмося, щоб наша молодь не попала під плохое направлення. Пригласили к нам сюда в службу, в наше управление, рассказать им о работе управления транспортной милиции, о работе экспертной службы. Такі екскурсії – традиція для правоохоронців на Придніпровській залізниці. Роботу міліції зсередини вже побачили більше сотні школярів. Поліна Вегера, Олександр Климов, деталі.